Донецька набережна вже давно стала однією з окрас міста та улюбленим місцем відпочинку. У день святкування Дня Незалежності України зона активного відпочинку «Галактика» та її очільник Віктор Овчаренко вирішили виконати, крім розважальної, ще й просвітницьку місію. Популяризували родинні цінності на прикладі конкретних сімей. Влаштували для них конкурсну програму. Обов'язковий дрес-код для учасників – вбратись у національний одяг. Найбільш яскравим та показовим стала презентація талантів членів кожної з родин. Їх змагались 4 – косинки, репало, матосові та запорожці. Вишиті бісером ікони вишиває родина косинків. Погляньте, будь ласка. Давайте їм поаплодуємо, подивіться, яка клопітка робота. І наші сорочки, ось мені підказує Роман, чи каже, сорочки теж вишивала його дружина Любов. Талановита родина, талановита своєю вишивкою. Я займаюся танцями з 6 років, займаюся танцями хіп-хоп, брейк. Саме краще мені закінчувати лайки. Ми тільки на стандішній родині. Родина у нас дійсно талановита, багато таланту, щедра добротою. У нас мама, я казав, що рідко буває вдома, але в той час, коли вона вдома, вона старається щось створити, щось вишивати, обезпечувати, гріть родинне гніздо. Ну, мій талант другий – це мої діти. Це, певно, саме більше надбання в моєму житті ще є. Що то діти за країна, небо синє облаки, на зерне жито, сивим золотом блистить, великий схожий країни, клімат лагідний, м'який. Відводи буревій, на гарантах їм стоїть. Люди мудрі, працьовиці, в Україні ці живуть, на чуже не зазіхають і своє не віддадуть. У якій ще країні там земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Море є і полонини, є мора, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина. Наша ненька Україна! У нас в порівнянні з іншими родинами не така посидюча родина, ми не можемо займатися бісером. Ми навпаки любимо подорожувати, ми навпаки любимо десь гасати. Зранку, встаючи зранку, ми ще не підозрюємо, що по обіді ми вже можемо бути десь на Дніпрі чи в Херсоні. У мене талант дуже швидко згуртувати родину. Наприклад, на копання картоплі, чи на... У нас Олег займається тхе-квондо, може щось показати трошки. Музика, потім буде. Мого чоловіка, ви вже зрозуміли, він дуже стіснітельний. Нього, ну, він грає на гітарі, але він її з собою не взяв. Кожної родини свої таланти, тут спорів не може, що хтось краще, хтось хуже, хтось бісером займається, єдиноборствами. У нас є ось такий маленький талант, який грає в нашій родині на багатьох інструментах, таких як сопілка, флейта, фортепіано. Машенька, старшенька, у нас танцює, але вона танцює в гурті. Тобто, так, коли піє, вона танцює окремо.
І Сашенька нас заграє, що було менше. Вальс Дунаєвський. Учасники конкурсної програми могли перепочити та перевести подих між змаганнями, всіх присутніх розважали екзотичними танцями та запальним співом «Юні зірочки». Та й журі за цей час могло підбити результати виступів родин. Завдання в них не з простих, адже кожна із сімей цікава та різнопланова по-своєму, і в той же час вони однакові своїми міцними родинними зв'язками, взаємопідтримкою та взаємоповагою. Ми всі розуміємо, що успіх нашої країни залежить від кожного із нас. Кожна родина України, яка вносить свій вклад в творчість, в культуру, в спорт, це той внесок, який прославляє нашу країну і її робить дійсно успішною. Тому ми вирішили на День Незалежності, на 30-річчя Незалежності провести таке родинне свято, родинний конкурс, який покаже, розкриє таланти нашої української культури, української загалом традиції. І в кожній родині, звичайно, є свої таланти. І от тут ми якраз і хотіли розкрити їх, показати загалом, що наші родини дійсно не просто живуть і існують на цій землі, а вони її прославляють, і ми всі залежимо від того, наскільки ми це успішно робимо. Тому сьогодні чотири родини, які дійсно погодилися взяти участь в цьому конкурсі, і ми дуже раді, що вони не багато які соромляться вийти, показати свої дійсно таланти. Ці родини погодились, хоча більше хотіло родин, але так як часу жатом, тому ми вирішили взяти тільки 4 родини, поки це перший раз. І було 4 номінації. Це представлення. Родина одягає національний традиційний одяг на найбільші свята, які існують в нашій державі. Другий – це спортивна родина. Це якраз розкриває ту суть, що родина веде здоровий образ життя, вони займаються спортом, вони ще активні, вони ще дійсно є сили, щоб прославляти і свою родину, і свою країну. Третя номінація – це гостинна родина. Це якраз родина презентувала ті страви, які вони, найулюбленіші страви, які вони готовлять на найбільші свята. І четверта номінація – це найталановитіша родина. Якраз отут родина розкривала свої таланти. Будь-хто, якщо є талант в родині, чи то дитина, чи то хтось з батьків, чи то вже старше покоління. Я вважаю, що для першого разу в нас дійсно вдався цей конкурс. Надалі ми будемо це розширювати, удосконалювати, і його потрібно. Я бачу, що це цікаво і нашим жителям нашого міста, і загалом для всіх.